Ми не любиться. Василько вже встиг оцінити ремонт приміщень дитсадку, який він відвідує протягом року. Нещодавно в ДНЗ номер 5 санаторного типу завершили капітальне відновлення. Як каже завідуюча закладу, тепер дитсадок не впізнати. В нашому навчальному закладі було проведені такі роботи. Повністю поміняли дах, утеплення фасада зробили, тоді оновлення було ванної кімнати, ремонт харчоблоку і поміняні підлоги, поміняні нам старі меблі. Хизується капітальним ремонтом приміщень і в ДНЗ номер 6. Тут так само провели повну заміну всього – від сантехніки до харчоблоку. Об'єм робіт був доволі обширний. Це була заміна вікон, устаткування на кухні, пральня. Було закуплено твердий інвентар – це столи, стільці, шафи, лавиці і ліжечка з матрасами. Ну і, звичайно, було деякі зроблено роботи малярні. А в дитсадку номер 18 не можуть натішитися новим меблям. На капремонт цього навчального закладу витратили чи не найбільше коштів. Нам робили фасад садика, вони утепляли. Усі 4 групи ми придбали нові меблі. Це все-все у нас нове. Харчоблок нам зробили. Всього не перерахуєш. Зробити такий великий і дороговартісний об'єм робіт вдалося завдяки програмі «Розвиток ДНЗ у Карпатському басейні», що втілюють завдяки успішній співпраці із Угорщиною. Така програма була створена з самого початку 2017 року. Програма створена урядом Угорщини і справа йдеться про учбових закладів Закарпаття, всього Закарпаття. Дякуючи цієї програми, ми можемо швидше відремонтувати всі об'єкти соцкультпобуту нашого міста, в першу чергу закладів освіти. Звичайно, ремонти потребують більшість дошкільних навчальних закладів міста, але комісія, оглянувши ДНЗ, обрала ті, що потребували відновлення найбільше, каже методист Тамара Арефій. Вийшла комісія, яка обслідувала всі заклади і вибрала ті, які найбільше потребують у ремонті. Прийняли спільні рішення щодо раціонального, правильного і найбільш потрібного проведення покращення матеріальної бази у навчальних закладах освіти. Вартість робіт у 3 навчальних закладах сягнула 2,5 мільйонів гривень. Зокрема, садочок номер 5 – понад 800 тисяч гривень, садочок номер 6 – до 400 тисяч гривень і садочок номер 18 – понад 1 200 тисяч гривень. Також ці садочки отримали відповідну оргтехніку та інші презенти. Міський голова переконує, на цьому співпраця із міжнародними партнерами не завершується, а її плоди можна буде оцінити вже незабаром.